Штучний інтелект на полі бою на боці України незабаром. Сполучене Королівство, яке очолює коаліцію дронів, повідомило про намір передати Україні нову технологію, розроблену у співпраці з США та іншими партнерами. Нові роєві безпілотники, якими керуватиме не живий оператор, а штучний інтелект. Західні військові, які працюють над цією технологією, вважають, що вона може дозволити Україні повернути захоплені російськими військами позиції. Українські ж експерти додають, що це далеко не єдина їх перевага. Якщо буде система, яка хоча б організовує запуск дронів, організовує там, віддаляє місце оператора від місця пуска цих дронів, якщо обезпечує якесь взаємодійство хоча б нескольких простых дронов между собой, это было бы, ну, очень хорошо, это бы как бы защищало наших операторов, потому что за операторами сейчас идет конкретная охота. Зоны запуска все стараются их менять, но все равно рельеф очень похожий, условия практически одни и те же, поэтому приходится выезжать на практически одни и те же пусковые позиции, и там враг нас ловит, ну, так же, как и мы ловим нашого врага. У січні офіційні особи Білого Дому зустрілися з оборонними компаніями, щоб обговорити інноваційні бойові технології, які можуть допомогти Україні протистояти вторгненню Росії. За інформацією видання Bloomberg, дрони за підтримки штучного інтелекту будуть розгорнуті у великі флоти та будуть спілкуватися один з одним, щоб націлюватись на позиції супротивника. Swarm Intelligence – это вообще роевый интеллект. Это, и здесь есть несколько принципиально разных или дополняющих друг друга алгоритмов. Это могут быть там, алгоритмы, как ведет себя рой пчел. Как они, вот, они же выполняют задачу, они же как-то двигаются, они же как-то не строями ходят, не шеренгами, не колоннами, они же как-то там перемещаются, правильно действуют. Возникает у них угроза, они тоже организованно действуют. Кого-то выводит из строя, его замещает другой участник этой группировки. То есть это каждый сам по себе является индивидуальным объектом, но подчиненный общей задаче, общей цели, умеет наладить свое собственное поведение для достижения высоких результатов и большой ценности группы. Голова військового комітету НАТО Роб Бауер сказав виданню, що використання в Україні безпілотників у поєднанні зі штучним інтелектом може бути успішнішим, ніж артилерійські обстріли росіян. Зможе ли іскусний інтелект або там дрони замінити артилерію або танк, або корабль? То однозначно ні, тому що фізичне уничтожение объектов противника, живой силы, техники, сооружений, оно все равно осуществляется за счет большого количества взрывчатки, направленного в нужное время, в нужное место, в нужную точку. Но дроны могут существенно изменить как бы вообще тактику и философию применения. Вернее, решение вопроса, как доставить взрывчатку в нужное место, в нужную точку, в нужное время. У статті сказано, що безпілотники можуть бути відправлені в Україну протягом кількох місяців. Проте українські експерти вважають, що такі терміни не зовсім реалістичні. Було сообщение, що тільки 16 числа наш міністр оборони Умєров підписав так називаємо лист о намерениях, то есть в международной бизнес-практике это называется лори. Когда это все обрастет мясом, когда это обрастет все конкретными договорами, конкретными какими-то соглашениями, конкретными группами, которые будут этим делом заниматься, тогда уже можно будет говорить об этом как-то, как о серьезном процессе. Глобальна гонка з розробки нових технологій триває, і отримання переваги у ній може визначити майбутнє війни. Росія нарощує власне внутрішнє виробництво бойових безпілотників та отримала значні постачання від свого союзника Ірану. Хто зараз найголовніший в усіх цих в софті і в коробочках для дронів? Ну, я маю коробочки, там апаратні средства, да? Кто вот сейчас самый первый? По моим ощущениям, и не потому, что я там большой патриот или у меня там розовые очки, а объективные вещи, которые я
наблюдаю, смотрю, в которых там в некоторых аспектах даже участвую, это мы сейчас реально впереди. Что делают россияне? Россияне пытаются наши решения технологические, простые, они пытаются их дублировать и мультиплицировать. Коаліція союзників України пообіцяли доставити в країну 1 мільйон безпілотників протягом одного року та займається розробкою нових технологій, яких немає у противника. Цей підхід, нестандартні рішення та застосування нових технологій, таких як штучний інтелект, може допомогти нашій країні отримати суттєву перевагу над Росією та відвоювати власні території.